Тетяна Кутович – мама однієї з учасниць вистави. Розповідає, донька паралізована 15 років. От ми 15 років вже намагаємося поставити на ноги. Було дуже важко психологічно і все. Це депресія, це ужас, це коли в лікарнях тобі постійно говорять, відмовляйтесь, це буде овоч, коли ніде нікому ти нічого не потрібен. Звісно, так, да. Замкнутий мир одразу і, як говориться, все в чорних красках. Тетяна каже, такі зустрічі допомагають як дітям, так і дорослим. І ми почали об'єднатися, і за стільки років сплотили все, і у нас вже самі діти звикли, вони чекають вже цього четверга, цього дня, щоб виїхати. Мами так само чекають, тому що для мам психологічна розгрузка свого роду. Анастасія Обертун каже, всі, хто сьогодні прийшов на захід, це її команда. Тут царить атмосфера дому. Ми всі тут спілкуємось, знаходимося у дружній атмосфері. Тут нам добре, ми розмовляємо, щось веселе робимо. Я дуже задоволена тим, що у мене є такі друзі, адже я впевнена в тому, що якщо зі мною щось станеться або мені потрібна буде допомога, вони завжди приймуть, підтримають, підкажуть, десь, може, допоможуть. До постановки готувались півроку, репетирували щочетверга, розповідає директорка благодійної організації «Серця неспокійні» Людмила Радченко. Вона сама мама дитини із інвалідністю. Каже, такі заходи сприяють соціалізації. Я за театральну постановку вже думала півтора року. Ну, так як діти особливі, тяжкі колясочники, винашилась довго ця ідея. Ну, а потім ми зробили все самі. Ми самі пошили наряди, ми самі в інтернеті понаходили ці сценарії, соединили. Самі все зробили. Тому, звісно, як є, так є. Просто хочеться, щоб такі діти пішли на якийсь другий рівень. За словами Людмили Радченко, зараз під опіку організації близько 70 дітей та молодих людей із інвалідністю. Олена Ростовцева, Артем Морозов, Юрій Тини. Новини на Суспільному. Дніпро.